На маршруті Т-07-37 відновили 5 мостових переходів. Одним із масштабних етапів робіт на маршруті є ремонт 12 мостових переходів. 5 мостів на дорозі протяжністю 23 кілометри підрядна організація вже відновила. Фахівці продовжують працювати за сприятливих погодних умов. Також ремонт мосту в Перечині на завершальному етапі. Триває відновлення маршруту Н-13 Львів-Самбір-Ужгород. Там теж довгоочікуваний ремонт вже майже завершився. Підрядник влаштував берегові опори правого проїзду та продовжує монтаж прогонової будови. Паралельно добігають кінця і роботи на лівій стороні штучної споруди. Відновлення автошляху національного значення проводять в межах президентської програми «Велике будівництво».